Справжній радіочасопис про сучасних музикантів. Розмови про музику, життя і творчість. Про муз з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіоглянець. Про муз. Версія 2.1 на Київ FM. Друзі, всім привіт! Ви слухаєте Київ FM, це вечірнє шоу про муз. Мене звати Іра Ганах. І як завжди у цій порі ми з вами зустрічаємося, аби поговорити про музику. Про музику у всіх її проявах. А сьогодні будемо говорити про музику Чорнобиля, а точніше про звуки Чорнобиля. Сьогодні у мене в гостях Валерій Коршунов, арт-куратор проєкту, продюсер та автор аудіобібліотеки «Звуки Чорнобиля». Вітаю вас! Привіт-привіт! Я довго готувалась до цього інтерв'ю, перерила все, що зараз могла перевіримо. Тільки знайти. Але десь зловила, тобто на середині підготовки до цього всього, зловила себе на думці, що мені цікаво вас запитати, як ви прийшли до цієї теми. Чому саме Чорнобиль? Чому ви вирішили в своїй роботі звернутися до цієї теми і започаткувати такий проект? Ну, насправді історія, там я багато разів також розповідав, вона доволі проста. Ми почали робити проект «Артефакт», він присвячений Чорнобилю, але він більше про медіаграмотність. І взагалі я працював у медіа і журналістом, і працював як креативний директор у рекламних агенціях, у маркетингу. І медіа та маркетинг, це, ну, я дуже люблю дві ці історії, але вони всі насправді про якусь маніпуляцію, типу там людиною, її там думками такого плану, тому що ну, і вони протилежні, тому що якщо ти журналіст, якщо ти дійсно класний журналіст, ти займаєшся тим, що твій замовник – це людина, і ти несеш таку правдиву інформацію. Тобто за неї робиш цю роботу, підбираєш класну інформацію, даєш типу вижимку, і максимально правдиву там, з обох боків, типу там, такого плану. А маркетинг – це про інше. Тобто в тебе замовник не людина, а наприклад, той, хто дає цю інформацію. Тобто ти робиш так, щоб якась людина пішла в магазин і купила щось, ну, по факту. Чи, там, не знаю, на якомусь фестивалі пішла замість того, щоб танцювати, пити алкоголь, наприклад, так? Тому що це модно, класно, твої друзі, ну, і починають тобі щось спарювати. От, і коли у нас відбулася революція, а потім почалася гібридна війна, і так як я працював в цих двох штуках, то ну, ми ще не знали, що буде гібридна війна, от, а я як професіонал саме цих напрямків, просто жив деякий час під великим тиском від цих фейків, маніпуляцій. Тобто зараз ми вже звикли, якісь там у нас є правила і розуміння взагалі, що а це вкид. Насправді не так у всіх. Ну, я нещодавно говорила своїми друзями, звичайно, про те, що всі. Дуже багато людей не вміють фільтрувати. І навіть професіонали також, ну, це нормально. Ну, просто ми хоча б там, ну, ті, хто працює в цій сфері, ми це знаємо, що це є. Раніше цього не було. І ось саме в цей період входу, скажімо так, в цю ситуацію, коли просто там навалилося багато фейків, маніпуляцій, ти не знаєш, чому вірити, ти бачиш, що це якась, ну, несвідома штука. І як такий мистецький вихід з цієї ситуації, тому що також багато років там мистецтвом займаюсь, було вирішено зробити проект «Артефакт», який розповідає про медіаграмотність. Навіть нормальне формулювання медіаграмотність тоді ще не було, це зараз ми знаємо, що це типу антифейки, там медіаграмотність. Я це просто досліджував, у мене була презентація на 65 слайдів там з фейками і про Україну, як це робиться, як діпфейки робляться. Це було реально в 17-му році. І потім ми робили цей проект і вирішили, що треба людям дати якийсь наочний приклад всі цієї історії, тому що ти там розповідаєш про якісь фейки, а люди такі, ну, типу, да, може так, може ні, вони не включаються. І ми вирішили ну, шукати таку історію, яка там до всіх дійде, і зрозуміло, що це Чорнобиль, тому що ми живемо у 100 кілометрах від Чорнобиля, і навіть люди не знають. Багато людей, і от музикантів проєкту також їхали і казали, я думаю, що Чорнобиль – це Чорнобильська область чи Чернігівська область. Типу, де він саме, я не знаю, я знаю, що він поруч, а де саме, що от він, типу, там поруч, він, розуміння не було. І ми почали саме досліджувати цю тему, і зробили перший проект в 18-му році. Ми поставили велику медіаскульптуру в Прип'яті вночі, десь 26 лютого, не лютого, листопада, ну, коротше, було дуже холодно, дуже важко по організації, у Чорнобиль такого ніколи не було, і навіть там старожили чорнобильські, вони казали, що неможливо провести таку подію взагалі, і ну, вони не розуміли, що це, ну, там, мистецтво, про що це. А ми робили, це такий витвір мистецтва був, він і активізм, скажімо так, ми залучали пресу, тобто ми розповідали про медіаграмотність, і ми десь 3 місяці розповідали пресі, що з'явиться, от у нас у творах Стругацьких була така ідея про те, що з'явиться там зони різні, вони там
влада буде брехати про них, в них буде коїти щось невідоме. От, і де будуть деякі люди, хто буде туди ходити, там, збирати якусь інформацію, володіти більше цією інформацією, там, вводити з собою людей, доносити. І потім, коли трапився Чорнобиль, ці пікнік на узбіччі і а потім сталкер, вони стали культовими, тому що відбулася схожа ситуація, що щось трапилось, невідоме, ніколи ми з цим не зустрічались, якісь зони з'явились. Багато було також фейків, маніпуляцій, всі лякались цієї радіації, тобто, ну, тому що її не було в житті, а потім вона з'явилась, вона невидима, але ти повинен там боятися. Це щось приблизно те, як зараз відбувається з ковідом. Це одна історія, і про це насправді я далі розповім. Коротше, виявилось так, що зона відчуження, ми всі, ну, всі якби знають, що зона відчуження в нас вже є, а артефакту цього не було. І ми вирішили, що ми саме презентуємо цей артефакт, який в нас насправді є, але от ми як сталкери там приведемо і покажемо. Ми багато про це казали пресі. Преса така, так, ми готові їхати, вона ще ж вона покажете. Ми їх збирали, от, привезли, ми показали велику медіа-скульптуру, діджитал-скульптуру. Насправді зараз я вже можу про це там нормально розповідати, а коли я раніше казав, що ми покажемо діджитал-скульптуру, люди казали, що... Що це таке? Не можна такого казати, немає діджитал скульптури, такого не існує. А зараз класно, що зараз люди, ну, спокійніше до цього ставляться, типу, тому що все є. От. А віртуальні скульптури там і такого плану. От. І ми привезли пресу, показали всю цю історію, і ми казали, що артефакт буде мати для вас повідомлення. Ну і такого плану. Ми зробили повідомлення, насправді воно було просте. Ми деякі, ну, там, слова сказали до цієї преси, ми звернулися, який меседж, типу, що ви як поведарі, від вас все залежить. І саме там від вашої стійкості, вашої свідомості залежить те, як будуть люди жити, тому що фейк-ньюс і там жовтий прес, клікбейт – це насправді проблема не людей, це від журналістів. Тобто журналісти все це поширюють, і треба їх навчати взагалі там журналістським практикам, от, щоб вони відрізняли інформацію, давали вже правильну, а там не гналися за трафіком. От, ми сказали цей меседж, а потім у нас було таке шоу, скажу, ну, навіть не шоу, а презентація, де це вже мистецька така штука. Там я брав інформацію різну. Відсилали в нейромережу, яка в цій скульптурі, і вона на екрани, на проекції, на світлове обладнання виводила реакцію. Ну, насправді вона просто реагувала на те, що ми даємо, і видавала там всякі різні штуки, пов'язані візуально з архівною хронікою і такого плану. Тобто, і також я там презентував перші свої треки, там на основі звуків Чорнобиля, у них було ще малувато, скажімо так. От, ну і якби все. І потім взагалі ідея, чому це був такий же активізм, тому що ми давали цей меседж, і потім вони їхали, і ми хотіли дізнатися, як преса, яку ми дуже там розповідали, що це мистецька акція, що ось вам меседж, який сказав вам артефакт, це як інопланетяни прилетіли, і вони щось сказали, типу, і ось щось преса, що ви скажете? А наскільки ви будете свідомі, ми ж вам про це дуже довго казали. Вони всі приїхали, і кожен написав прямо про себе. Тобто у нас була ідея, що от ми посіємо меседж, і те, як преса його викрутить, це як буде частиною. Це буде частиною цього проекту. Ми скажемо, дивіться, ми всіх зібрали, сказали, треба бути дуже уважним, обережним. І в меседж також сказали про це. Типу, як ви це інтерпретуєте? Ми думаємо, що канали одних олігархів скажуть там одне, інші там по-іншому, такого плану. Так трішки виявилось, але насправді прикол був в тому, що меседжу цього взагалі ніде не було, вони взагалі кожен про своє написав. І ми зрозуміли, що треба, ми були здивовані, скажімо так, і ми вирішили, що це треба про це знімати кіно, бо, типу, якщо ти не, ну, типу, як цю історію треба просто розповідати прям довго і пояснювати, інакше вона, типу, не відпрацює на 100%. І ми декілька років вже знімаємо це кіно, багато чого там переробляли, і от звуки Чорнобиля, це був така частинка проєкту. Тобто ми в перший проєкт, насправді, вклали декілька проєктів, з якими ми зараз працюємо, як з окремими проєктами. Артефакт – це мистецька штука, а от звуки ми їх записали, залучили Крістофа Етьє з Телепоп Мюзик, який також перший раз приїхав, він використав ці звуки, зробив один із треків для цієї скульптури. От, і ми також з ним класно спілкувалися, що він знає, не знає про Чорнобиль. От, і проєкт якби так пройшов. А потім... Тобто я от теж бачила, що проєкт там, з 18-го року вже там зачіпається ці звуки Чорнобиля. Так. Нашим слухачам, тим, хто не в курсі взагалі, починалося все от з артефакту і з аудіобібліотеки. Так. Тобто для того, щоб працювала ця скульптура, я робив треки свої, залучав першого митця, і ми вирішили, що класно, що, ну, я не просто приїхав і поставив якісь там типу треки свої, це взагалі не про ця історія. Ми вирішили наситити ці треки звуками Чорнобиля. Я записав аудіобібліотеку, ми ходили по зоні відчуження, по різним місцям, з мікрофонами, записували звуки, потім їх там робили з них такі маленькі звуки.
для того, щоб їх можна було там в комп'ютерному програмуванні використовувати в музиці. І потім це бібліотека така, а це більше про саунд-дизайн. Тобто це звуки вітера, там скрип-колес, такого плану. Це не танцювальна музика, а це більше про атмосферу, скажімо так. Ми хотіли зробити такий аудіовідбиток, зони відчуження. І насправді таких проєктів там, де хтось щось записував у зоні, їх вже було багато. Не таких відомих, як ми, або вони, це не каже, що в них там немає глибини чи щось. Просто ми працюємо багато років, прям типу, в цю тему. А хтось там робив, там і музикант записав щось сам собі, недостатньо відомий, і все. Тобто ми не претендуємо там на те, що ми прямо видумали все це. Але ми вирішили потім, коли перейшов проєкт, артефакт перший, ми зрозуміли, що він був дуже важкий. І потім, як рефлексія, ми зрозуміли, що люди нормально реагують на цю історію з музикою. Вони сприймають взагалі нормально. Тобто, коли ми починаємо розповідати там не журналістам, що там медіаграмотність, те, фейки, Чорнобиль, як воно все працює, там пов'язувати цю цепочку, вони такі, типу, мене голова взривається. А от коли ти говориш, що ми записали музику Чорнобиля і звуки там, і вони зробили трек, хтось, вони кажуть, о, це прикольно, це я типу там зрозумів. І це ми і продовжуємо рухатись в віртуальні світи. Ми робимо віртуальний Чорнобиль, багато всього в різних проєктах. А тут ми вирішили, що не треба бути прям таким еклектичним і шукати експертів, там їх дуже мало, хто оцінить і скаже, так, це якась класна штука. Ми думали, що треба залучати, своє его трошки подобавити і робити так, щоб користь була людям. Тобто не ми кайфували всі, а людям донести цю інформацію. І ми вирішили, що ми будемо залучати нову аудиторію, причому кожен артист у нас і в цьому проєкті, в платівці. Тому що минулого року ми записали тільки 8 музикантів, а 2 ще були по факту до цього записані в 18-му році. Telepop Music в 19-му DBFX. Він був хедлайнером Atlas Weekend. Я з ним домовився, і він там за 2 доби прилетів до цього. І ми повезли його в Чорнобиль. Дуже класно. Там є окрема історія, як ми це все записували. Але Telepop Music і DBFX, вони дуже різні. Тобто це різні аудиторії взагалі. Тобто, і той, хто слухає DBFX на концерти, не ходить на Telepop Music, як правило. От, і була така ж історія з українськими митцями. Ми вирішили взяти прямо різноманітних, але вони повинні бути там топ у своїй аудиторії, вона повинна її поважати і довіряти. Угу. От, і саме тоді ця інформація, вона там правильно піде до цих людей. От. Клас. Про музикантів, як ви з ними співпрацювали, поговоримо після музичної паузи. А зараз пропоную послухати трек один з багатьох, який війшов до проекту «Звуки Чорнобиля». І мені особисто найбільше зайшла пісня гурту «Казка» «Острів». Слухаємо далі. Про муз. Друзі, це вечірнє шоу «Про муз» на Київ.ФМ. Щойно ми слухали пісню гурту «Казка» «Острів», яка війшла до збірки, вже можу сказати, проекту «Звуки Чорнобиля». І, власне, в цій пісні там якраз були і використані звуки Чорнобиля. Так. Там ми могли чути цей скрип дозиметра, правильно? Там багато всього. От, угу. Як я поза ефіром тільки що розповідав, саме цікаве. Я розповідав, що коли ми в 18-му році їздили туди, ми також декілька фотокарток про це там робили, постів у соціальних мережах, і Сергій Ранов, який продюсував пісню там «Плакала» для «Казки», не тільки, він також там щось нам відписував і, коротше, бачив. Як митця і там рибак-рибака, він помітив і класно сприйняв цю історію. От, тобто це було там за 2 роки до того, як ми там співпрацювали. От, і коли я звернувся до гурту «Казка», виявилось так, що їх продюсер, сам продюсер, йому ця ідея сподобалася, тобто там він бачив, як це рухається процес, йому дуже сподобалось, і він насправді це, напевне, пісня, в якій більше за все використано саме цих звуків. І у мене там з ним також була там conversation, типу, на 20 хвилин, напевно, де він там мені розповідав про кожен, типу, як він там бас робив, як він робив там, типу, біт сам. А які звуки використовував, він казав мені, це файл такий-то, ми з ним по аудіо, він відкрив проєкт і казав, а це там файл номер такий-то, це файл такий-то, от я що з нього зробив, і дуже круто. А крім сопілки, ось яка там є, тому що Дмитро у них грає на сопілці, вони додали таку партію. От, а так, і вони дуже швидко зробили. А Ярина, вона написала... Ірина Тобек-вокалістка. Бек-вокалістка, так. Вона написала, вона працює у музеї Івана Гончара, вони їздять в екскурсії різні, фольклорні збирають там надбання, вбрання збирають, ці пісні записують, такого плану, вона розбирається в цьому. От, і вона дуже швидко, їм також це сподобалось, вона прям
ну, не те, щоб вона прям прийшла на наступний день зі словами, ну, типу там, через декілька днів вона повернулася прям зі словами, повністю написаними, і сказала, як вона хоче, щоб це було. От і вона це аргументувала також, ну, типу, що, як, чому, про що пісня. А, тому дуже класно, що в них в гурті все так, як називається, органічно зроблено, що вони так все підхватують один одного, прям, а у них вся робота з'явилася дуже швидко, вона дуже трушна. Друзі, класний. Є на Ютубі документалка про проект «Звуки Чорнобила». Дуже раджу вам подивитись. На жаль, сьогодні в нас в ефірі тільки Валерій презентує цей проект, але там є самі коментарі музикантів, які діляться якби своїми враженнями про це. Мені було цікаво дізнатись у вас, як ви вибирали артистів, з ким співпрацювати, і чи були такі, які відмовились? Звичайно, що будуть, що відмовився. Ну, дивіться, також проекту також раніше не було. Тобто я не міг ні на кого там дивитися, подумати, наприклад, там вони зробили не класно, то ти подивився, як це не класно, і можеш зробити, ну, як тобі більше підходить. От, то я там, ну, я багато думав, і тут виступив більше як куратора, тобто це, напевно, знаєш, як автор, але автор не там на пісні, тобто я також і на платівці є один трек, який ми також використовували там під багато відео проєкту «Артефакт», я просто його там додав, тому що він на нашого проєкту став легендарний. От, а я тут якраз не влазив в історію створення пісень, а був як автор цього проєкту, збирав, як куратор, там, робив так, щоб воно зібралося у правильний пазл. І я дуже радію, що прям такий лайнап у нас вийшов, дуже потужний. Напевно, я навіть не можу уявити кращого. Тобто ми звертались до деяких митців, які, я думаю, що вони, тому що вони беруть участь у деяких соціальних проєктах, я думаю, що їм буде це цікаво, але я не буду називати їх імен і, типу, ну... Ну, в мене, насправді, найбільше питання, чому в вашому проєкті не взяла участь онука? Ми навіть, також нас іноді питають, ми їм не пропонували, тому що, насправді, в неї є власна історія, вона її розповіла, і, типу, не треба робити масло масляне, типу, казати, типу, ти ж там розповідаєш про Чорнобиль, ще раз, там, ти написав один трек, другий, якщо не помиляюсь, там, третій, 15-й. Хлопці класно роблять, вони, я так розумію, не дуже беруть участь у соціальних проєктах по Чорнобилю, тобто вони там розповіли там свою історію, і, напевно, їм типу досять. От захочуть ще там ще скажу. Тобто, ну, у них авторський вислів вже був на цю тему, і він там пов'язаний з родинною історією, тому вони якби сказали і все. От, а у мене була ідея саме залучити, тобто цей артист вже висловився на цю тему, от і залучити тих, хто не висловлювався. І в креативний спосіб це зробити, то ми брали митців. Ну, насправді, спочатку, ну, знаєш, вона ж формувалася все, і я не хотів, щоб це був попсовий проєкт, тобто я не хотів там попсових виконавців різних. Не хотів, щоб це скатилося в якийсь андеграунд і треш, ну, звичайно ж, так? І була ідея зробити відповідальне, тобто максимально, щоб також митці не приїхали там га-га-га, типу там тема Чорнобиля, там після серіалу, типу, на слуху, я хочу прокатитись на неї. Треба було зробити так, щоб вони відповідально до цього ставились. Ну, коротше, це така кропітка робота, яка, якщо так подивитись, ну, мені так здається, зі сторони подивитись, то думається, що воно якось само, але насправді це капець просто. От, і доля допомогла, там, і случай, і знайомство, і те, що я багато років до цього концерту робив, і там багато кого знаю, там, з різних проєктів, тобто, ну, типу, склалася вся ця історія. Перше ми презентували в тому році Настя Шевченко, Стасік. І насправді, я думаю, що це задало навіть якийсь такий певний дух до інших артистів, які ще там думали, наприклад, там брати не брати участь. Ну, тобто, що це така трушна історія 100%. Але, напевно, я також думаю, що деякі думали, ще не знали, куди воно скатиться. Тому що Стасік — це така експериментальна штука, і воно може дуже експериментально піти в якусь діч з одного боку, а з іншого боку, вони всі розуміють її соціальне навантаження, яке вона несе, її відповідальність. Тому також це допомагало їм бути не гірше на її фоні. От, тому, ну, насправді класно. Я не пам'ятаю, кого ми там далі в якому порядку оголошували. Тому що у нас є, наприклад, там Марина Круць. Вона зараз, ну, зараз мені здається, вона більш популярна, ніж минулого року, тому що минулого року вона брала участь в Євробаченні, і в неї був такий образ, вона у біленькому сидить з бандурою і якусь ліричну пісню грає. І також мене питали, типу, там, ну, вона молодий артист, скажімо так, вона не має там великого досвіду, там, типу, 5-10 років, і там соціальних проєктів такого плану. От, і думали також, деякі мене питали, типу, там, вона ж молода, що вона може сказати? Я кажу, ну, ви не знаєте, але якби там є що сказати молодим взагалі. То
Можливо, це набагато буде цікавіше. І насправді кліп, який вона зробила, і пісню «Кімната», він дуже потужний. Він, як на мене, це якась Лана Дель Рей наша. Хоча не люблю порівнювати одного з артиста з іншим, але дуже потужний кліп, і пісня, і сенси у кліпі прям такі, типу, ну як... Я можу там кліп розбирати на образи, я, типу, там, чому це було зроблено, чому такий колір, і от ця сцена. Вона, напевне, також. От, ну вона виступила дуже мощно, показала, що вона прям такий, типу, серйозний артист, не просто там дівчинка в біленькому, яка там грає на бандурі, а що вона, типу, потужний артист, дуже круто. От, потім вам нас... робота з яким артистом запам'яталась найбільше? Не можна, напевно, нічого такого казати, тому що хтось там образиться 100%, а артисти вони всі такі, ну, не образа, чуттєві до цього, але ну, не можна також порівнювати, тому що... Ну окей, можливо, була історія, яка запам'яталась. У мене історії там багато про кожну, тому все, ну, типу, я просто кайфую від того, що я, як також іноді кажу, що я це американські гірки, я сиджу в першому ряді, і все це несеться не тільки для всіх, але й для мене, по-перше, тому що я просто офігіваю і намагаюся кайфувати від того, тому що проект класний, всі ці люди, вони класні. Це просто зібрати їх і поспілкуватися вже, типу, дуже круто. Це не, там, знаєте, не пусті люди. Деякі артисти, я таких багато зустрічав через концертну діяльність, це, ну, типу, там у житті ніхто просто, ну, типу, ніхто в плані, що, ну, їх би, якби, і немає. Ти дивишся на людину, він там вміє співати класно, він прикольно пригає, це, хтось дивиться на це, і це прикольний образ, їм подобається це, але в житті, ну, людини, типу, не існує, там, крім, не знаю, нічого немає, типу. Характер, напевно, якийсь є, ну, а тут артисти, він кожен артист прям такий, типу, там, це окрема історія, круто з ним спілкуватися, як з другом, у нього є якесь бачення, там всі, там є характер, клас, коротше. Тобто, мені дуже цікаво дізнатися історію, як Гузгуз пережили цей досвід, це ісландський гурт. Да, вони тобто не це не українці, да, які не приїхали дуже здалеко. Як? Вони не їздили в зону. А, не їздили. Не їздили в зону, так, вони єдиний, хто не їздив в зону, це навіть у нас Б'яркі з Індрідії. Індрідія – це друг Б'яркі, який не планував їхати, він також він був у зоні, допомагав нам звуки записувати. Вони не їздили. Я з ними на цю тему балакав ще роки три тому, типу, у 18-му році, там, коли стали поп-мюзиком, от реально. З ними ще з одним артистом, який у нас з'явиться потім. От, і також я з Б'яркі балакав, тому що Б'яркі, а він також ісландець, і коли я записався, там ми виклали відео, що ми там записали звуки Чорнобиля, ми ходимо там, стуками, записуємо, він виклав відео, де він лазить по печерам Ісландії, записує різні звуки, а потім сидить там в кімнаті такий, типу, обкладений синтезаторами, там запускає їх, там щось розповідає, і я не пам'ятаю, навіть трек він робив чи ні, ну, коротше, така еклектична, аутентична історія, 15 тисяч переглядів було, я не знаю, скільки зараз, це такий проект був, ну, начебто міжнародний музичний журнал, і вони на Ютубі щось робили. Не дуже популярна штука, але прям, типу, для від музикантів для музикантів, такого, для гіків. Тобто для мене. От. І для от, всіх тих, тобто Сергія Ранова, якому це, ну, типу, от, всім зрозуміла історія. Я подивився, думаю, ну, чувак, точно, як би, питань не буде, якщо я запропоную чому їхати, такі ж саме займатися. Тобто він свій. От і так виявилось, ми з ним багато так починали переписку, тобто він не знав про проєкт, я йому там через якогось там знайомого писав. І потім були пожежі у нас в 20-му році, я був головою волонтерського штабу. І я не пам'ятаю, чому він мені написав, ну, тобто ми з ним переписувалися, типу, і там на півроку пропали. Типу. Я потім йому пишу, так може там залучиться до проєкту? Він каже, там, а що там у тебе зараз? Я такий, те, от. Він каже, я можу приїхати зараз, я кажу, ну я не можу зараз, я тебе просто питав, мов, типу, там, так, ні, а якщо так, то будемо думати, ну такого плану. У нас там щось не виходило, і він мені також написав, спитав, що там є, а я, типу, показую йому, там, типу, я, типу, тут на пожежах, покажу, ну прям фотку пожежі, показую, кажу, ніфіга собі, там, що там коїться, я йому скидаю фотки про пожежі, він там на карантині, тому що гастролів немає, і ми там з ним, там, слово за слово зацепилися, він мені там в кінці пише, типу, там, ну коротше, типу, я там восени, у мене буде час, я прийду, коротше, навіть буде карантин закрити кордони, я прийду пішки, коротше, мені пофіг, типу, все домовились, типу, зуб даю, все. Окей. Б'яркі, він з Ісландії, потім, як до мене, типу, дійшло, що він з Ісландії, що Гузгуз з Ісландії, а Ісландія – це невелика країна, насправді, це 4 мільйона, і вони всі знають один одного, ну, по факту, типу, це, ну, менше, напевно, ніж Київ, це як Грузія. Тобто, щось там відбулося, і у культурній сфері всі все знають, слідкують один за одним. У них була Бьорк, відповідно, це така
примарлива жінка вже. Ну, вона неймовірна. Бьорк, це такий культурний зріз Ісландії. Ні, це не культурний зріз. Це вона просто є. Але нормально. Мені здається, можна послухати її музику і дуже чітко уявити, як та може звучати Ісландія. Ні, нормально. Ну, коротше, вона крута, і всі так думають. Так, вона один з символів Ісландії, по факту. Це дуже потужний бренд у музикальному світі, 100%. І коли я починаю казати про Бьорк, вони там закатують очі, тому що кажуть, блін, типу, ну чуваки. Так, як ви Бьорк зараз, була... коли я говорила. Ну це там не як Павло Зібров, типу, ну такого плану, каже, це було 90-ті, алло, типу, там, ну за цей час було, чи це починає називати, я там половину не знаю. От, ну, у них є Гузгус, і Гузгус це також не прям, типу, світова зірка. Це відомий гурт, там, у відповідної спільноті, яка є в Україні, там, хто полюбляє таку музику. Але це, звичайно, там, не Бьорк, там, ні Мадонна такого плану. Але вони всі слідкують за культурні ектори музикальні, які діють, які там розвиваються, всі знають ну, один одного там, в різних стилях музики. І нещодавно вийшов серіал «Чорнобиль», і до нього написала музику подруга з Ісландії, не пам'ятаю, там Хільдур, що то там Доттір в кінці. От, і, звичайно, вона за нього отримала «Золотий глобус», а наступного року вона отримала, як називається, «Оскар» за саундтрек «Джокеру». І вона, типу, стала відомою в Ісландії там дуже. І те, що вона брала участь у Чорнобилі, увага до Чорнобилю була, коротше, в Ісландії. От. І я так зрозумів, що це впало, напевне, там і на Бьорк також трошки вплинуло, і на Гузгус також. Коротше, і приїхав до нас Бьорк, і Гузгус, ну, я там довго вів цю комунікацію, типу, вони то будуть, то не будуть, типу, невідомі, типу, намагаються бути. Восени приїжджають Бьорки. Також пише, типу, чувак, я буду там через тиждень. Я кажу, ну, у мене плани взагалі-то, але я не можу вже відповісти, тому що там 3 роки ми спілкуємося. Окей, приїжджай. Він приїжджає на тиждень, і він такий енергійний молодий хлопець. Він грав потім у нас у клубі на Кирилівській. А у нас проєкт йде, типу, робота. Ми йдемо на Кирилівську, на 3 доби ми там пропадаємо, коротше. Такий, типу, було цікаво. От, і... Я паралельно з Гузгусом, типу, спілкуюся. А як воно випливе мене з голови, що це ну, Ісландія такого плану? І він там мені розповідає, як, потім, що він там з ними знайомий, тета-тета. А Гузгус мені писало, типу, Валерій, можеш ще прислати якихось інструментів з цього, як називається, з Чорнобильця, народних інструментів? Я і круті щось там питав такого плану. Коротше, і складається у мене пазл в голові. Що вони спілкуються, і що, ну, типу, і Бьорк там щось для них робить, такі. Я потім дізнався, що. Насправді, вони зробили трек, а їм треба було зробити мастер треку, і він був у них таких більш танцювальний в їх стилістиці, і вони хотіли його облегшити, типу, ну, зробити, ну, не може бути танцювальний трек про Чорнобиль, вони, ну, хоча, наприклад, от у Telepop Music Dreams вийшов взагалі класний. Коротше, і вони його облегшили. До того, що він став ну, тим, чим він став. Тобто він як спочатку зайшов як саунд-інженер, допоміг, а потім ще там щось доробив. І він сказав, це буде, коротше, спільний трек у нас, і все нормально. Такий. От так у нас все і трапилось. От, і чувакам дуже сподобався трек. І потім, коли ми у нас була ідея презентувати кліп, зробити, вони повинні були приїхати, потім знову нова хвиля локдауну, вони не приїжджають. Я думаю, ну все, або ми це зробимо до 26 квітня, до 35-х роковин, дедлайн, або ми, типу, не зробимо, як завжди. І ми робили в 19-му році виставку «Артефакт Чорнобиль-33». В Річковому вокзалі було там десь 20 тисяч осіб. Це медіа-арт-виставка про Чорнобиль. В руїнах цього Річкового вокзалу прям виглядає як у Прип'яті, тобто класно, от прямо один в один. І у нас була велика лазерна інсталяція в одному з залів. Там і лазери були, і LED-підсвітка, і там взагалі все таке. Це було світове шоу. І ми там робили перформанс хлопців, як воно називається, перформативний театр. Тобто є така штука, перформанс, це коли, ну, і це, якби так, без сюжету, скажімо так, без репетиції, це більше про відчуття і про момент, як художник себе почуває, він там веде, там, щоб він не вів, скажімо так. То правильно я розумію, здається якась тема, і художник себе поводить, ну, якби, типу, в запропонованих обставинах. Так, да. Ну, це може бути по-різному. Тобто це не танець, це перформанс, це може бути, ну, дійсно різне. Тобто Марина Абрамович дуже відома в цьому, вони це просували, хоча деякі також ми цікаві, що це вона там перелюблена спільнотою. Набагато там є багато кого цікавіше. Сижу, мовчу, бо обожнюю її. Ні, ну це нормально. Так от. Ну, я ж спілкуюсь, типу, з такою арт-спільнотою, вони всі такі, типу, Абрамович там, це є багато кого. Це вже прийшла мода на неї. Давно вже прийшла, її тільки там багато полюбляються там, в
там, де російські олігархи дуже часто її запрошують у різні проекти, як і, наприклад, в Україні також нещодавно. Коротше, і це був перформативний театр, причому що дітям там, реально дітям, деяким було, типу, там 17 років, тобто у них театр був класний, а називався «Лемет», я не знаю, зараз вони там роблять чи ні. Їх було там 4 особи, якщо не помиляюсь, і вони, типу, розширились якраз, типу, за тиждень до нас, до там 8. Тобто залучили нових, там є режисер, який там про перформанс їх там пічить, але вони там повинні ще розвиватися. Це ж не театр, в якому там є сюжет, слова, і треба щось відігравати, якісь моменти, а це от перформативна штука дуже абстрактна, і може бути все, що завгодно. Коротше, театр. Я взагалі не знав, є такі театри. І ми їх долучили до нашого проєкту. У нас хлопці грали на модульних синтезаторах, хлопці на світлі також працювали лайвом, і ці театр на тему Чорнобиля все. Тобто ці грають, а я їм задав також там такі ключові точки, що я хочу там, а ви, типу, робіть, що робіть. От, і вони по ним йшли, художням. А хлопці грають наживо, підсвітлюють лазерами все наживо. Виглядає дуже все, типу, яскраве і прям дуже. Ну, це насправді є мистецтво. Я також просто кайф ловив від того, що таке є в Україні, і я тут присутній, маю якесь відношення до цього. Я знаю, що напевно, знаєш, як буває, щось буває, типу там кажуть, ну про це нащадки будуть розповідати, що ось колись було, а зараз знову нічого такого немає. От я просто кайфував від того, що відбувається. А вони спочатку розігрували таку історію. Вони були у білих костюмах, які ми також на артефакти використовували, такі в малярних. І у них був чемодан. Я дав їм чемодан як символ. А це такий старий радянський чемодан з Прип'яті, насправді. Ну, з Прип'яті, тому що мені його подарував колишній мешканець Прип'яті. От, ну, це радянський чемодан. В ньому були різні речі тих часів. Деякі також він мені подарував, декілька ми там докупили на барахолці для виставки, насправді. От, і я казав, от у вас є чемодан, буде історія така, що ви за нього боретесь, як ті люди, хто виїжджав, як вони не хочуть покинути минуле, і такого плану ви там з цим працюєте, не знаю, що у вас буде. Ну, не так я казав, ну, коротше, буде чемодан. Потім у нас є хімза, і для виставки у нас було і багато хімзи, і багато протигазів. Я кажу, що от всі одягаються, якби там хочуть скритися від радіації. І наступний, я кажу, як там третій акт, фініш, ви повинні це все типу, зняти, типу, і розійтися, відпустити цю історію. Вони почали це все робити. Хлопці, які грають музику, дивляться, що там коїться, їх також це, ну, вони залучаються все це, вони дивляться, воно їм по кайфу, вони там щось своє накручують. Я класно. Слухаю вас, і я вже, це все так яскраво уявляю. Це звук, це все мерещить лазерами, ці, хто крутить лазери, вони також кайфують від цього, вони там накручують, що можуть. Ці грають, хоча всі грають, і у них такий з трьох боків був, типу, це така емоція дуже крута. І ми все це знімали на камери. І у нас є насправді дуже багато матеріалу, якого там ну ніколи не побачить світ. І я зрозумів, що напевно от у нас є гузвуз, і нам треба, от у мене був класний матеріал, нам треба від нього відштовхнутись. Коротше, була історія така. У нас там також була Флора, наша з нею перформерка, дуже відома в цих кругах перформерів. І у неї був перформанс, там і ми це все також зафільмували. Вона була якби окремо серед цього театру перформативного. І у нас також вийшов з неї якийсь сюжет, скажімо так. І ми вирішили, що ми поїдемо в Чорнобиль, знімемо її, начебто буде та історія така, що вона повертається на якусь екскурсію, ми тільки бачимо, що вона коли ж там у неї в паспорті написано Прип'ять, а це насправді дуже часто трапляється, тому що от мобільний додаток Чорнобиля, з яким ми також працюємо, він один з розробників його головних, коли ми минулого року їздили такою в Inspirational Trip до Чорнобиля, він показав, що він в паспорті, він народився в Прип'яті там за 2 місяці до аварії. Тобто, ну, і він робиться додаток Чорнобиля, як володар студії, яка це його робить. Ну, тобто, і таких коннекшнів багато. То історія така: вона їде у Прип'ять, вона думає, що вона там вперше туди приїде, там через багато років все буде нормально. І він починає включати різні такі, типу, спогади травматичні про те, що там у неї була людина, яка вмерла, і дитина чи народилась, чи не народилась через це. Тобто вона втратила людину і, можливо, дитину, типу, через це. І от з цим досвідом після червоного вона залишилась. І вона, ну, ми про це спочатку не знаємо. Тобто вона приїжджає, і ми знаємо, що вона з Прип'яті, вона там гуляє, заходить там в помешкання, де вона була. А ви дивились кліп, ні? Ні, саме це не бачу. Вона дивиться на деякі речі, вони зникають, ми розуміємо, що це спогади її. От, і вона відкривається, чемодан знаходить, відкриває його, і от, якби там попадає в лімбо, скажімо так, таке в підсознання, і там починається цей перформанс якийсь дикий.
От, а потім ще раз таке відбувається, і вона потрапляє там в цю палату, тому що один з експонатів у нас був, це було таке навпівпрозоре тіло, яке там підсвічено просто, яке начебто випромінює там невідомо що, і це вже не тіло, а така із пластику такого звичайного зроблена, так, якась така фігня. Але в голові у нього було два проєкти, які світять на потолок, знаєш, спогадами перед смертю, типу там останні такими фрагментами якісь, типу там, ми взяли архівні кадри, які показують перед тим, як людина, типу там, її не стає вже людина, тому що тіла вже немає по факту, і ось ці останні штучки на потолкі, це останній прояв людини, коротше. І вона також танцювала, ну не танцювала, ми також знімали її на цьому тілі, вона там лежала на ньому, типу, та також як рефлексуюча. Коротше, у нас це вклалося в класну історію, відео. Важко все було це там поєднати, але ми поєднали. І вийшов кліп, і зараз він на двох фестивалях. Це Ліце Мові Фестивал, доволі відомий насправді. Я там дивився, у нього чи 100 тисяч підписників у Фейсбуці. І це нормально, тому що там середні фестивалі, там, от український можна подивитись, там Одеський кінофестиваль, чи Молодість, ви там подивитесь, скільки підписників. У цьому фестивалі дуже багато років. Він пройшов в Official Selection, нещодавно відправив, типу, оригінали їм, у них буде скрінінг. А також кліп, я не дуже займався розповсюдженням кліпа, насправді. Кліп потрапив, є така локація, дуже відома, Red Rocks в США. Це такі, типу, в скелях, в Юті. І там всі грають концерти, прям в скелях таких, в красних, в червоних. От, і в них є свій муві-фестивал також. І він також пройшов в панель саме там музикальних відео. І вже був скрінінг, і мені написали, типу, там, велике дякую, всі діла. І, коротше, десь до зимки буде рішення суддів, типу, там, можливо, ми щось отримаємо. Але два лаврових віночки, які там кріпляться на ці відео, ми вже можемо собі почепити. Клас! От така у нас історія. Вау! Да. Вау! Вас просто можна слухати, не переслухати, і насправді аж не хочеться вас зупиняти, тому що, ну... Я всім раджу просто піти в інтернет і подивитись, насправді, у нас там є от звуки Чорнобиля, коли там вбиваєш Sounds of, я ще не пам'ятаю, Чорнобиль, вбиваєш, випадаються кліпи, і вони потім автоматично повинні десь там з боку YouTube в рекомендованих бути, тобто там дивишся один, і воно як там в плейлісті повинно бути там далі-далі, тобто можна все просто передивитись очима своїми. Обов'язково ми далі слухаємо пісню «Кімната» від Марини Круть, а вам раджу подивитись кліп. Кліп, правда, дуже крутий. Ви на Київ.ФМ, це вечірнє шоу «Про муз», мене звати Іра Ганах, і сьогодні я не можу наслухатись Валерія Коршунова, арт-куратора проєкту «Звуки Чорнобиля». Ми говорили про проєкт, як він народився, скільки музикантів там взяли участь, і, власне, вчора буквально була презентована вінілова платівка з треками, які були створені в рамках проєкту «Звуки Чорнобиля». Розкажіть нам про цей вініл, я вже його навіть встигла в руках потримати. Так, дуже крута річ. Ну, презентували ми це все вчора, а також ми вже долучили журналістів, також презентували їм наступний етап проєкту, де у нас Катя Заволока грала експериментальну музику в Чорнобилі, але це трошки згода. Так от, ми коли видали цей альбом, ми зрозуміли, що ну і попит є, і насправді хотілося б, знаєте, так як ми музиканти такі, фанати, ну там це можна зрозуміти по запису цих звуків, от, то ми всі полюбляємо вініл, тому що це крафтова штука, яку можна, ну це музика, яку можна тримати в руках, тобто CD, там, касети також прикольні насправді, але вініл — це колекційна історія, і було б також круто зробити, знаєте, як шану всім залученим митцям, тому що вони зробили багато насправді роботи, і насправді нас підтримав тоді Український культурний фонд, і там були витрати на гонорари, на якісь, типу, там, ну я можу сказати, що всі зробили набагато більше, ну, типу, ніж на ці гонорари, там, 100%. Наприклад, от «Круть», яку ми зараз слухали, цей кліп, ну, тобто, там дуже маленька сума була, яку ми там пропонували, щоб там вони зробили кліп. А факту була історія така, що ми візьмемо нових також молодих, там, не знаю, там, команди, да, які хочуть там не за піар, не такого плану, там, попрацювати з зірками і знайти цікаву тему, але гурти залучили свої команди, там, з якими вони вже працювали. А всі кліпи коштують набагато більше, прям типу, а у «Крутя», я думаю, там раз в 10, напевно. Тобто, тому що там в кліпі, ну, там і декорації, і студії, і вони знімали багато його діп. Ну, коротше, він прям по продакшену дуже серйозний кліп. Коротше, вона показала, що вона серйозний артист, і в кожному моменті вона прям, Марина, дуже круто ставилась. Класно. От. І ми хотіли і пошану зробити, знаєте, як там не корпоратив ми робимо після там проєкту, да, а типу там зробимо вініл, всім подаруємо, всі скажемо велике дякую. А потім почали вже думати, ну якщо вініл, то він повинен бути крутий.
Треба все правильно зробити. Тому ми вирішили, що він буде прозорий, але з такої фарби, яка накопичує світло ультрафіолет, і потім випромінює його, тому що випромінення англійською це radiation. Коротше, тому все це пов'язано. І вона зараз дійсно світиться в темряві, такий, типу, зеленим кольором. І також ми працювали з проєктом Чорнобиль App, це мобільний додаток Чорнобиля, офіційний додаток насправді Чорнобиля. От, і в ньому є функціонал, в якому є 3D-моделі Чорнобиля, там тури, не тури, а локація описання, 36 панорам, а зараз от ще було презентовано, що оживають картинки, є такий функціонал, що постери оживають. І коли ми дізналися, що буде оживати постери, ми сказали, коротше, що ми хочемо, щоб оживали ось ці наші артисти, то ми робили блоги про поїздку, і у нас є матеріали, де вони щось розповідають. Но в блогах вони розповідають одне, в стрічці, яка була на телебаченні Торонто, ми хотіли зробити нове, тому ми, ну, типу, вони трошки інше розповідають. І тут вони розповідають щось між тим і тим, насправді. От у нас було відео, і ми, і функціонали, ми це зробили так, що зараз наводиш на там кожного артиста, і він тобі починає щось типу, розповідати, типу, і, там, чому, і, там, я нічого не знав про Чорнобиль, я там знав про Чорнобиль, я вірив в те, і, там, я не вірив в те. Там Антон Сліпаков розповідає, там, що він не пам'ятає, як це було. Марина Крутька, вона, по-моєму, не казала, то, ну, типу, що вони не народилися, якщо я не помиляюсь. Тобто всі дуже різні, і всіх торкнулося по-різному все це. От. То ми також анонсували цей вініл давно, через те, що там фабрики, які там їх роблять, вони там завантажені також через ковід, і вони не в Україні знаходяться. Ми отримали тільки зараз, але я думаю, що зараз саме кращий час, що якщо буде якийсь локдаун, то буде класно сидіти, пити чай, слухати ці всі пісні, дивитися, що тобі артисти розповідають. От. Занурюватись в атмосферу, да, так, з головою. 100%. І також ми ж рухаємось з новим проєктом. І ми хотіли зробити його, також взяти ентузіастів, але не повторювати, не робити, типу, «Звуки Чорнобиль 2». І тепер це будуть, типу, там, не знаю, Тіна Кароль, там, Поплавський, я не знаю, хто, не Поплавський не буде, понятно. Ну, коротше, тобто, зробити якусь таку попсову відому штуку, але, типу, знаєш, там, взяти тих, хто не міг того разу. Тому що воно також буде, тобто, висловлювання на цю тему вже було, і не треба робити ще раз те ж саме, а треба прям, типу, розвивати. Ми розвиваємо, ми залучаємо 6 митців цього року, ну, в рамках проєкту, може, за проєктами також когось додамо. От, ми робимо відеостріми, різні зони відчуження. В ці стріми ми додаємо 3D-графіку, тому що у нас є скановані локації, зони відчуження, скановані об'єкти, є художнє бачення всього цього. І ми додаємо також не одним типу, шляхом, тобто всі вони будуть однакові, тільки там щось по-різному. Це різні варіанти використання 3D-графіки, різні програми, різний візуальний код і такого плану. А кожне відео, воно буде десь від години до півтори години, це аудіовізуальний експірієнс, який треба по факту типу, сісти перед телеком, включити і подивитись спочатку до кінця. Там 100% є вислів від музиканта, від митця, є від мене, як від автора, тому що тут я вже працюю як медіахудожник, я займаюся якраз графікою, я тут займаюся цими образами флуктуючими, які тут все будуть. Ми вже можемо казати, що у нас з нами їздив Діма Калуа, який як воїн Аруву, він достатньо відомий в цих кругах. З ним на двох локаціях ми зняли, і також я вже доробив цю графіку, буде дуже круто. Це буде одна історія. З вийорками, які роблять техно, але також, знаєте, техно, Чорнобиль, щоб не було, там ніхто не казав, що це танці на кістях такого плану, треба також послухати. Це максимально крута, така інтелігентна техно, космічна максимально. Вони на лейблі Afterlife, це дуже відомий лейбл, прям, типу, мега-трендовий, його володарі Tale of Us, гастролі по всьому світу. Хлопці, ми зняли у нас їх тут, потім вони поїхали у США, потім в Мексику, потім в Голландію, приїхали, ми їх десь зняли. Ну, коротше, тобто, вони, тобто ми взяли артистів, які, по-перше, вони пишуть музику, це не кнопкодави, діджеї, ну, хоча діджеї це теж круто. Це інша історія, це як куратор, скажімо так. От. Вони саме ті люди, хто переживають через себе, і зсередини себе виносять цю музику в реальний світ, так, трансформують її, і потім ще її грають, тобто презентують. Це насправді подвиг. Тобто деякі люди не можуть вийти на сцену, деякі люди не можуть написати, типу, там, стішок, так, свій, типу, ну, сядь, напишеш цих, а деякі там, їм соромно буде. А вони роблять цей новий культурний продукт, ще й презентують його, і успішно презентують, тому що всі вони успішні у своїх в електронній музиці спільнотах. От, то ще в нас є Олександр Павленко на ніч, відомий раніше як Санчейс, а зараз відомий як один з організаторів і представників Ритм-бюро, які роблять великі рейви в Києві, і не тільки в Києві, ще й під Києвом вони роблять фестивальна тура.
І він зі своїм космічним електронікою, це також не зовсім техно. І справді круто, що вони починають, крім Нью-Йорка, всі починають більше з ембієнту, з таких звуків, з треків, які без ритму, такі вони флуктуючі, а потім вони переходять в якийсь в ритм. Ну, тобто то це насправді і в візуальному плані, в естетичному, це просто космос, це прям європейський рівень. І це круто також, що ми от перший проект у нас він для широких людей, а інший буде більше для гурманів, скажімо так. І потім, я думаю, якщо буде круто, ми повернемося знову з якоїсь більше попсової теми, знаєте, і хтось каже, це повернення. А для гурманів і естетів вони будуть розуміти різноманітність проєкту, що він був і такий, і всюди він був успішний, скажімо так. Ну, я сподіваюся, що цей рік буде також успішний. Ще у нас буде презентовано два міжнародних артисти, я також не можу їх казати до тих пір, поки вони не прийдуть і не знімуть, тому що не те, що я вірю во всякі там забабони, просто через ковід, ну, артистів повинно було бути іноземних можливостей багато, але так як гастролі не було взимку, а є зараз, вони всі заробляють гроші. Ну, звісно. Да, такого плану, і вони кажуть, Валерій, типу, там, з лютого, там, чи... не знаю, там, з січня, я повністю твій, типу, прийду, я кажу, ні, мені не треба, от прям, типу, чи зараз, чи потім ми поговоримо вже наступного разу. Так що, друзі, слідкуйте за соцмережами звуків Чорнобиля, я впевнена, будете поповнювати і наповнювати новими продуктами класними. Так. Я слухала вас з захопленням. І я ще хочу сказати, от, що проєкти відбуваються за підтримки культурного фонду, за сприяння Державної агенції з управління зоною відчуження, це ті люди, які опікуються зоною відчуження. Державним підприємством центральний, я не пам'ятаю, що, коротше, ЦТІЗ називається, це ті хлопці, хто займається якраз в'їздом у зону відчуження, супроводженням такого плану. От, і також ми вирішили нещодавно, що всі гроші, які у нас ми отримуємо з цієї платівки, ми передамо проєкту Help Чорнобиль, який займається онлайн-допомогою. Це сервіс онлайн-допомоги, але допомога не тільки онлайн, вона і доволі реальна. Це окремі прям персональні історії людей, які були ліквідаторами, чи переселеними, чи хто мають наслідки від аварії на ЧАЕС у своєму організмі і через це проблеми. От. То так, що вам ще така... одна причина для того, щоб придбати платівку так. І, в принципі, зробити добру справу так, і так. Мати собі класну річ. Ми так планували, так. Так, дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали. Була неймовірно цікава розмова. Наостанок слухаємо ще одну пісню, яка війшла до збірки «Звуки Чорнобиля». Це артистки Стасік, і пісня називається «Не відводь очей». Це була програма «Про муз». З вами була Іра Ганах. Почуємось, коли почуємось. Про муз. Справжній радіочасопис про сучасних музикантів. Розмови про музику, життя і творчість. Про муз. З Ірою Ганах. Теплий ламповий радіоглянець. Про муз. Версія 2.1 на Київ FM.